Смерть під час демонтажу. У шості на чоловіка впала бетонна плита. Там група робітників розбирала стару бетонну конструкцію, і коли кран підіймав залізобетонну плиту, техніка вийшла з ладу. Плита впала на одного із робітників. Травми, які він отримав, виявилися несумісними з життям. Під час демонтажу бетонної споруди по вулиці Гагаріна башта крана відірвалася від кузова автомобіля КРАЗ і впала на цього чоловіка. В результаті він загинув на місці.